були здійснені радикальні і правильні, і ви бачите наслідки на сьогоднішній день, на жаль, тяжкі для людей. І ми вдячні пану міністру, що він знайшов час, завітав, морально підтримав хлопців таку тяжку хвилину. Проводи були з такою посмішкою і з вірою на обличчі. Ми тут довго не будемо розводити катавасію, ми швидко достатньо приймемо ряд рішительних мір для того, щоб відсіч корні цих злочинних групіровок. И после чего выстраивать вертикаль. Не только вертикаль, но и новое качество. Новое качество в милиции в том числе.